Бросильный зазок выра Богдана, индекс 2С22. Боевой расчет 5 человек в автомобиле находился на марше. Здесь находятся две боеукладки. 10 снарядов, 10 зарядов. Двойник посвящен. Да, вот он сейчас как раз по ней работает. Два человека будет нарезать, а третий на того. Да, ну так, покажется. Зараз проходить випробування нова потужна українська зброя. Це 155-мм самохідна гаубиця. Вона має унікальний калібр 155 мм, якого раніше ніколи не було в Збройних силах нашої країни, але також не було його як в радянській армії, так він відсутній і в армії Російської Федерації. Хочу підкреслити, що ця гармата повністю виготовлена на українських підприємствах. Ще унікальна властивість цієї гаубиці полягає в тому, що вона дуже мобільна. І, як приклад, вчора вона проходила випробування в Павлограді, а сьогодні зранку вона вже знаходиться, приїхавши своїм ходом, на Житомирський полігон. Ну і, безумовно, унікальність цієї гармати полягає в тому, що вона може вражати цілі спеціальними боєприпасами на відстані до 60 кілометрів. Гаубиця отримала дуже гарне дівоче ім'я – Богдана. І я раджу ворогам України добре запам'ятати це ім'я.